Привіт, друзі! Сьогодні маю багато цікавих і важливих новин, тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця. Якщо вам подобається те, що я для вас роблю, те, що ви бачите на цьому ютуб каналі, то обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на цей ютуб канал. За мною! В першу чергу, до невтішних новин нещодавно трапився трагічний випадок: 11-річна дівчинка йшла зі школи в Польщі і потрапила під трамвай. Трамвай. Збив дівчинку, і зараз дівчинка перебуває в лікарні, і лікарі борються за її життя. Бо, що вона поправиться і буде далі щасливо жити. За останніми даними, вже більше 7 мільйонів українців були змушені переїхати зі своїх домівок, зі своїх міст сіл в інші міста, країни, держави для того, щоб зберегти своє життя і зберегти життя своїх рідних. В Польщі вже є понад 3,5 мільйони українців, і в інших європейських країнах також є українців багато. З цієї всієї кількості, яка виїхала з України, то Польща займає левову частку, це майже 40% українців, які виїхали, поїхали до Польщі. 12% є зараз в Німеччині, в Чехії 8%, Італія 6%, в Словаччині 4% українців, а також Австрія, Литва та Іспанія мають 3% українців, які там залишилися. Ну, на даний момент. Чому українці обирають Польщу? Я думаю, що це зрозуміло. Це Культура близька до української це зрозуміла більш-менш мова і це близькість кордонів. Тому і більшість людей обирає Польщу, і плюс що це країна НАТО, а це безпека і можливість спокійно спати. Наступна інформація буде торкатися кордонів Польщі і Німеччини з 13 червня по 3 липня кордон між Польщею і Німеччиною. Буде контрольований, тобто ви знаєте, що в шенгенській зоні немає як таких кордонів. Є вибірковий контроль, і можуть вас зупинити, можуть не зупинити, можуть перевірити документи, а можуть і ні. Але от з 13 червня по 3 липня буде контроль на кордоні. Бо в Німеччині буде проходити саміт J7. і вони бояться за свою безпеку, так щоб не пропустити тих, кого не треба. Буде відновлено контроль, тому потрібно з собою мати. Посвідчення особи і документи, які вам дозволяють подорожувати по Шенген-зоні. Є й хороші новини: з 11 червня відновлюється залізничне сполучення Перемишль Запоріжжя. Також з 11 червня відновлюється залізничне сполучення Київ Перемишль. Тому ті, хто планував їхати поїздом, така можливість з'являється. Досить часто від вас я отримую запитання, який банк порекомендуєте в Польщі для того, щоб відкрити собі рахунок. Особисто я в Польщі користувався банком Millennium Банк. В Польщі зробили топ банків, які надають найкращі банківські послуги. І зараз ви список побачите на своєму екрані і я коротенько зачитаю: Саттандербанк, Гетінбанк, Єнджі Банк Сланський, Банк Міленіум. БНП Барібас Банк, Банк ПКО, Кредит Агріколь Банк, Алюарбанк, ПКО Банк Польський, МБК, Нестбанк, Доубанк, Сіті Ханльовий і Банк Почтовий. Що вам буде краще, це потрібно йти в банк і відповідно питати, які їхні умови, що і як. Ну або знайомих питати, які вже є в Польщі, вони теж можуть порекомендувати, чим яким банком вони користуються, відповідно робити свої висновки. Україна та Польща збільшують пропускну спроможність. Пропускного пункту Краковець Корчова стартував проект відкритий кордон, в рамках якого Україна та Польща домовились збільшити пропускну спроможність в Краковець Корчова. В рамках цього проекту відкритий кордон домовились про те, що вони будуть модернізовувати старі пропускні пункти і будувати нові. І це має розгрозити ситуацію на західному кордоні. Ще одна цікава новина: Пропускні пункти у Стилух та Грушів будуть пропускати вантажівки 7,5 тонн. У Стилух почне пропускати такі вантажівки з 13 червня, а на грушеві така пропускна спроможність з'явиться з 15 червня. Друзі, я сподіваюся, що вам... Сподобався перегляд цього відео. Ви поставили лайк, і якщо ви досі не підписані, то обов'язково підписалися і увімкнули дзвіночок. А в описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу актуально про Польщу. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Україна переможе 100%.